В нашій студії вже боєць 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Едельвейс 8-го батальйону Тарас, позивний Єнот, бойовий медик. Вітаємо вас. Вітаємо. Доброго дня. Дякуємо, що завітали. Ну, одразу хочеться зараз вивести на екран QR-код і почати оцей слот зі збору, тому що бригаді, яка завітала сьогодні до нашої студії, дуже потрібен електробагі і реп під назвою «Пірання». Ми знаємо, що це небезпечна риба і сподіваємося, що це реп буде небезпечний для росіян. Потрібно нам усім зібрати кошти. Електробагі потрібен для медичної евакуації, про яку ми сьогодні і поговоримо, тому що наш герой – бойовий медик, як я вже зазначив. Давайте з цього і почнемо. Розкажіть, як ви стали бойовим медиком? Бо ми знаємо поза ефіром, спілкувались про те, що ви прийшли не як медик, а потім стали медиком. І у вас не типовий перший день життя на фронті. Ну, звичайно, моя історія бойового медика доволі таки довга. Я не планував ним бути, скажімо так, це вийшло, можна сказати, цілком випадково. Взагалі, коли я підписував контракт зі Збройними силами, я планував бути офіцером. Ну, мені так обіцяли в ТЦК, що в мене є вища освіта, і я зможу через там декілька місяців бути, ну, морально-психологічно забезпечений офіцером. Ну, поки, як казав генерал-лейтенант Буданов, слово на три букви «Уви». Не получилося, не зійшлося. Тому мені казали, як, що перший шлях до бойового медика, до офіцера потрібно мати якусь військово-облікову спеціальність. Ну, відповідно, мене відправили на бойового медика, оскільки раніше я мав проходити курси там 3-4 дні. І я вам скажу, мені сподобалося. Ну, тому що раніше я думав, що для мене все побачене, це буде щось таке, що я не витримаю. Я, скажу, впаду в паніку, але ну, коли якісь перші поранені в мене був, в мене таке відчуття було, ніби я цим займався все життя. Тобто стримання і холодний розум. Це обов'язково, що чим потрібно володіти бойовий медик. Стосовно мого першого дня, ну, ми повернулися з Великобританії. З навчання в Великобританії. І ми ще знаходилися на полігоні в Старичі, мав бути артилеристом. Ну, але пізніше по нас приїхала 10-та бригада і повезли нас в Донецьку область. 26 березня я попав на бойові позиції. З хлопцями так ми зустрілися, поспілкувалися, пішли купати окопи. І десь приблизно так 8 ранку до нас навідалися гості. Ну, перед тим, звичайно, був дуже сильний мінометний обстріл, артилерійський, БМП нас обстрілювало. І вони появилися зненацька через те, що там була сусідня посадка 800 метрів, був дуже густий туман. І ми просто дивимося спостережного пункту, і просто на нас виїжджає десант на БМП і заїжджає буквально так метрів 50 від нас і висаджується. Ну, висадка їм не вдалася через те, що ми розсередилися по окопу, відкрили шквальний вогонь, а один такий солдат... Це перший день. Перший день. Це тільки початок першого дня. А один солдат Печінка, він такий в нас експресивний, він з РПГ поцілив прямо в ворога. Ну, звичайно, він там стріляв в такого закритого приміщення, ну, і він зразу майже випав з бою, через те, що в нього була доволі таки сильна контузія. Ну, що він зробив? Він, попавши кумулятивний снаряд в БМП, по-перше, він багатьох дуже ворогів оглушив, ну, і зразу двоє чи троє поїхало на тому БМП, вже зразу звідки вони виїхали, ну, але вони вже там 100% вони вже були хорошими руськими. От. Пізніше почався бій, ми так спокійно вели, контролювали це все, і справа біля нас заїжджає ще одне БМП, висаджується. Тоді в мене почалася така трішки паніка, ну, ми були в оточенні майже, і я думав, що це мій останній день, якщо чесно. Але взяли себе в руки, нас було приблизно 8 людей, троє тримало це друге БМП, а ми спостерігали, щоб ті далі не пролізли. Закидували їх гранатами, ті тримали то друге БМП, плюс нам допомагали розвідники, скидали гранати туди. Ну, там таке було, картина весела була. Ну, вони складно уявити, але ви так розповідаєте, все в фарбах. Ну, тепер для мене це весело, якщо чесно, і добре, що є, що розповісти, і добре, кому я це розказувати. Вже є 10 тисяч, я хочу сказати, ще одна кава – це... Якщо не вип'єте сьогодні одну каву, а задонатите, це збереже життя нашим військовим. Будь ласка, продовжуйте. Понад 10 тисяч вже є. Обов'язково. І я так ще коротко розповім. Пізніше ми відбивали ще позиції, оскільки вони зайняли наші окопи. Тоді мені вдалося в близькому бої ще знищити трьох ворогів. Це для мене було також таким великим досягненням, бо я розумів, що я вже зробив доволі таки багато, як для однієї людини. Ну, там двох з гранати, а одного так в близькому бою, що мені дала Великобританія, дуже хороші навички в бою в окопах. Це важливо. Ну, і пізніше ще вдалося взяти одного жителя Луганська.
19 років, до сих пір пам'ятаю його прізвище Калюжний, Даніл, здається. От. Полон. Полон, так. Він українською з нами говорив. Ну, звичайно, ми його все обшукали, ну і відправили в обмінний фонд. Тому, ну, бо, ну, для чого? Потрібно хлопців також міняти. Тобто перший вихід на нуль, у вас і реальний бій, і взяли полоненого, і ще хороших русських. Знаєте, ми в кінці цього дня, нас там четверо так стояло, ті, хто не був поранений, ми просто вечеряли, там хліб, майонез, ковбаса, сир, і просто їли. Я в цей момент засміявся, оскільки я зразу згадав кадр з фільму «Месники 1», коли в кінці після відбиття Нью-Йорка загарбників вони сиділи в кафе, їли бургери і шаурму. Це щось подібне було. Ми отак сидимо, їмо, і я оце згадую і сміюся просто, бо, ну, нас тільки день був активний. Получається, вони від 8 ранку у нас був бій і закінчили десь от через 12 годин. Ну, бій був доволі таки довгий, бо потрібно було поки настануть сутінки, їх викинути з окопів, бо, ну, ми би не спали тоді. Давайте далі по, неймовірно, перший день. Дійсно, не кожен боєць має такий досвід першого дня ведення бойових дій. Давайте до медичного вашого напрямку. Чим конкретно займаєтесь ви зараз як бойовий медик? Що входить в ваші обов'язки? Що ви робите і в складі чого ви працюєте? І чому саме електронні багі зараз дуже потрібні? Гаразд. В першу чергу, бойовий медик, він як працює як і на базі відпочинку, так і на бойових позиціях. Ну, на базі відпочинку ми наших поранених бійців за ними дивимося. Буває, ставимо капельниці, робимо уколи, возимо в лікарні, тобто проводимо всі обстеження, які вони тільки бажають. Тобто хтось там скаржиться на головну біль елементарно, ми веземо там на КТ, МРТ або щось таке по можливості. От. На бойових позиціях, звичайно, бойовий медик відповідає в першу чергу це за наявність медикаментів і турнікетів, бандажів, повністю все, що повинні мати біля себе солдати. Відповідно, він має відповідати за набиття аптечки в кожного військового. Тобто, якщо військового щось не буде в аптечці, це вина в першу чергу бойового медика, бо він або не перевірив перед виїздом, або на позиції цього не зробив, не доукомплектував її. Тому це дуже важливо. Ну і звичайно, реагувати на всі види поранення. Наприклад, там може бути там 4 ранку. От у нас випадок був, зразу прийду на електробаги, чому він нас потрібен. Це, наприклад, квадроцикла, скажу. У нас був випадок, коли FPV-дрон якраз вибрав їхній пілот такий момент, коли в нас відкрилися в бліндажі двері. Ну, це за 4 кілометри до позиції було. І він залетів прямо в бліндаж. І виходить, що він так попав, що там був газовий балон, і він здетонував той газовий балон в середині бліндажу. А хлопці якраз готували собі сніданок. І виходить, дуже були сильні опіки, там 3-4 ступеня, і ми зреагували моментально. Ми підключили ще іншого підрозділу квадроцикл, і буквально це була зима, лютий місяць, тому 4 ранку це ще було темно. І нам потрібно було до 6 ранку їх всіх повністю вивести з позиції. Тобто мене першого закинули туди на позицію, відповідно, я їх стабілізував, надавав першу допомогу, щоб вони і опіки трошки зменшили. Ну і відповідно, щоб їх якось трішки заспокоїти, бо це був для них шок. Ну, відповідно, обезболювальні препарати їм також дав. І все. І перший квадроцикл заїхав, вивіз найважчого, другий заїхав, вивіз найважчого. І так ми по одному вивозили. І потім в кінці забрали і мене. Тобто це засіб для швидкої евакуації? Потім. Для швидкої евакуації. І так само виконує багі. Чому багі, наприклад, бо зараз якраз буде така погода хороша, буде сухо, ну там деколи, можливо, випаде дощ. От. Квадроцикл він такий, що і зимою не можна було користуватися. Багі трішки зимою справляється. І це не тільки медична евакуація, але й доставка продуктів, доставка боєкомплекту, доставка особового складу на позиції, забирання з позиції, коли проводиться ротація. Тому їх необхідно. Тим більше, якщо ми працюємо на великих дистанціях. Наприклад, у нас як на позиції там було різниця, скажімо, з задньою позицією першою там 6 кілометрів, 7. Ну, цю відстань, погодьтеся, в повному спорядженні з боєкомплектом пройти, мені здається, майже жоден не зможе. Тому потрібно квадроцикли і електробаги. Ми стараємося своїми силами в підрозділі це питання закривати, ну, але деколи з цим не справляємося і потрібна допомога. Ну, от наші глядачі вже більше 30 тисяч задонатили. Давайте, друзі, по QR-коду або за посиланням на картку в Ютубі допоможемо бійцям. Це потрібно пам'ятати, що від швидкої евакуації залежить життя наших бійців. Чим більше буде збережено наших хлопців, тим, ну, це життя, це понад усе. Цінніше цього немає. Пам'ятаємо і донатимо вже після нашого ефіру. Ну, а ми кажемо вам дякуємо за те, що побували в нашій студії. Позивний єнот, бойовий медик 10-ї окремогірської штурмової бригади «Едельвейс» і поділилися реаліями фронтового життя.